матче. Матч мега эмоциональный. Вы на самом деле продавили соперника и во втором тайме смотрелись куда интереснее. Какой-то промежуток. Но после вот этими быстрыми забегами Альфа тревожила вас. И таким образом один из таких забегов принес им победу. Твое мнение, как тебе матч? И все-таки сегодня было все, казалось. Играли хорошо. Насколько обидно проигрывать такие матчи? Да, осадок остался. Матч хороший. Во-первых, хочу поздравить команду соперника. Выстояли, показали характер, играли хорошо, качественно. Но с нашей стороны могу сказать, что игра такая, неиспользованных моментов. Моментов по игре у нас было гораздо больше. В первом тайме игра была более-менее равной, во втором тайме мы усилили, как обычно, свою игру, могли забивать. Но к ним... Мало били, да. Две ошибки, точка, при том, аж еще одна ошибка. Привезли, где-то занервничали. Получилась вот такая вязкая в конце игра. Но я вам скажу, что играли на встречных курсах. В конце концов, бросили Челси, открыли. Мы все это пополам, смотрите, 5-5 пополам. Да, максимально интересный матч. Я, на самом деле, желаю собираться вот так. Да. Потому что хороший сбор. И не расстраиваться. Спасибо. Да нет, дальше покажем. Матров по жизни. Повар, Ярослав, привет. Сегодня на самом деле был на удивление странный матч. Хорошо собрались Киев Юнайтед. Они быстро адаптировались под ваш футбол. Были только проблемы с забегами. Твоими и Дениса особенно. Он быстро бежит, у них трудности его останавливать. Но тем не менее, во втором тайме они почему-то стали смотреться интереснее. Как бы зажимать вас. И я даже подумал, в принципе, ничья или даже Киев Юнайтед выиграет. Но индивидуальные действия, победа, какие эмоции, насколько приятно бежать в таких матчах. И согласен ли ты с тем фактом, что вы сегодня могли сыграть лучше? Не то, що цікавіший футбол вони в другому таймі показали. Ми взагалі ні в першому, ні в другому таймі футбол не показали, як не по мені. У нас сьогодні збір був класний, за виключенням того, що в нас було 9 чоловік. У нас були ключові гравці, всі ті, хто дуже добре грають, всі ті, хто на виконання, на індивідуальні якісь якості дуже класно грають. Але за рахунок того, що в нас 9, за рахунок того, що були гравці, які не бігають взагалі, за рахунок того, що ми не вміємо взагалі в 9-х і 2-ма четвертому ми взагалі не вміємо гратися і правильно мінятися не вміємо, вийшов футбол просто катастрофа, армагеддон. Ніякої стратегії, ніяких комбінацій адекватних, просто бій-бігі, закинув, віддав. Там в мене пару моментів, не реалізація була, звісно, питань немає. У мене там пару закидушок не вийшло. Дена там 500 забігів, побіг сам як конь, нікого не бачу, тільки заб'ю і все. В принципі, він вирішив результат матчу, да. Тому, в принципі, він герой сьогоднішнього матчу. А хто був зв'язуючим сьогодні? От, хто питався об'єднати пасом в команді? Ілі не було такого? Не було такого гравця абсолютно, тому що не було гри. Не було у нас от того, що було минулого разу з контрал-пей. Зразково зіграли, при тому, що у нас не самий сильний був склад. І за те, що ми були просто сьогодні не зіграні, ми не тренуємося разом взагалі. І за того, напевно, вийшов такий. Але ми молодці, що виграли. Да, ми желаємо далі. Дякую. Спасибо.